Обов'язково повернеться. Згадаєте моє слово. Обов'язково цей день буде. Так, сьогодні дуже важко. Мої дорогі земляки, я благаю вас триматися і вірити всім серцем, що українська армія звільнить наші рідні землі Запорізьку область, яка сьогодні в навалі орків. Я знаю, що сьогодні там відбувається. Це знову жорстокість. Це жахливі історії, які ми сьогодні читаємо і бачимо наживо. Але сьогодні дуже складно українській армії, адже ви можете порівняти, звісно, кількість орків і кількість наших українських воїнів. Але повірте, та мужність, яка притаманна нашим українським воїнам, вона абсолютно не в порівнянні з тою рашистською навалою. І я вірю, що наша українська армія, вона набере обертів, і просто потрібен час. Повірте, просто потрібен час для того, щоб ми отримали серйозну зброю і ці області були звільнені. Обов'язково це буде. Запам'ятайте. Благаю вас триматися всім серцем. Благаю вас.